Search and destroy. Мої вітання, командири. Ви на каналі DBT. Сьогодні ми розберемо один з найнапруженіших боїв у Generals Zero Hour. Підтримайте відео лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже допоможе розвитку нашої спільноти. І головне, додивіться ролик до кінця. Фінал вас точно здивує. Хочете більше контенту і турнірів? Підтримайте канал донатом. І посилання є в описі цього відео. Наші стріми відбуваються на Ютубі, Твічі та Троло. Приєднуйтесь там, де вам зручно. Будемо дивитись матч в форматі 2 на 2, в якому зустрілись команди Мегуміна і Геймера проти команди Фантома і Сумного. Я думаю, хто дивиться українські генерали, знає, що це за гравці. Дуже хороші. Звісно ж, не дивізіон А, але грають вони і перемагають. Мегумін розпочинав на верхній точці зліва за гла підривного. Його напарник Геймер розпочинав на верхній точці справа, який грав за ванільного глашника. Під ними команда Сумной грав за китайського піхотного генерала. І зліва грав Фантом, який був ядерним китайським генералом. І в нас вже перші сутички на карті є. Тут йде активна боротьба за правий фланг, центр. І поки що швидшим тут виявився Сумной. Як бачимо, Геймер трішки не встигає, але і тунель він там вже відбудував. На лівому фланзі також йде боротьба. Тут ситуація інша. Тут все ж таки Мегумін виявився першим і намагається тут Фантом якось бульдозером заважати, але я думаю, зараз залишиться ще й без бульдозера. Нічого не зробить. І тут, в принципі, він не встигає. Тобто команди розділили фланги десь 50 на 50. Правий фланг тримає команда Сумного і Фантома. Лівий фланг тримає команда Мегуміна і Геймера. Поки що перші сутички на карті, перші технічки поїхали в атаку. І, як бачимо, зараз буде намагатись Фантом якось захистити свій останній бульдозер. Чи вдасться це йому зробити? Ні, не вдається, втрачає. І технічка тут дуже вдало заїхала від Мегуміна. Чи є ще бульдозери у Фантом? Фантом розпочинав гру з 3 бульдозерів. Більш-менш вдало. Намагається також і Геймер тут шахи наводити на много. Вибиває йому один з бульдозерів. До речі, це останній в нього був бульдозер. Мною втратив перший трішки раніше. Ну і також без відповіді не залишається. Намагається зараз танками-драконами проїхати на базу Геймера. Треба його також гальмувати в своєму розвитку. Фантом так само відповідає, спалюючи ресурсний центр зараз Мегуміну. І поки що обидві команди намагаються заважати якомога більше один одному. Сподіваюсь, гра буде не швидкою. Тому що, в принципі, як бачимо, зараз дуже активно намагається що Мегумін, що Геймер тривати і не давати розвитку своїм опонентам. Ну, а Фантом з Сумним намагаються це все стримувати. І, як бачимо, ну, більш-менш це вдається. До речі, тут є такі небезпечні позиції на нижній частині карти. Тут 2 глашника. Треба не давати ще й зачепитись за цю територію. Дуже погано, якщо там будуть відбудовані якісь тунелі. Геймер знов намагається швидкою технічкою проїхатись далі, але на цей раз технічку не пропускають, і підривники своїм ходом вже йдуть в атаку, але я думаю, що тут їх зупинять. Зупиняє їх аванпост своїм. І добігає все ж таки, один танк-дракон підривають.
Фантом також відповідає поодинокими поки що юнітами. Це Батлмейстер. Майстер бою, якщо правильно. І його зупиняє один з рокетбагів, який вже є у Мегуміна. Як бачимо, вже є палац у Мегуміна. Палац і намагається добудувати Розгеймер, але йому трішки заважали. У нас на лівому фланзі зараз розпочинається сутичка. І, як бачимо, поки що вдається там зробити Мегуміну. На правому фланзі також іде боротьба. Намагається геймер не давати збирати ресурси, але поки що не вдалі ці його спроби. Сумной як збирав, так кошти і збирає. І, до речі, бульдозер є ще у Фантома. У Сумного взагалі немає ні одного бульдозеру. Кожна втрата будівель буде дуже і дуже значною, якщо це все буде траплятись. Але, як бачимо, поки що контрвипади від геймера були невдалими. І Сумной контролює від цієї гри. На своєму фланзі також в центрі допомагає. Фантом вирішив поїхати вперед. До речі, в нього вже є дуже сильно загрозливі для глашників танки Оверлорди. Мегумін на одному місці не стояв, захопив собі 2 трофейних Оверлорда і зараз буде намагатись відбиватись. Не бачу я, де тут Джармен Кел бігає, але судячи з того, що тут є Оверлорди трофейні, він десь все ж таки в грі є. Є Джармен Кел, вибиває один Оверлорд, може вибивати ще, в нього там є кулдаун. І 2 оверлордами трофейними зараз Мегумін намагається відбитись. У геймера з Сумним своя біда, своя боротьба. І, як бачимо, 2 аванпости тут дуже глибоко зараз заїжджають до геймера в гості, вибивають йому ресурсний центр. Атака від Фантома там закінчилась, ще навіть залишились 2 трофейні оверлорди, які можна забирати. Ну і, звісно ж, свої трофеї він відправляє до себе в тонель. Аванпости, які нещодавно нищили ресурсний центр, тепер вже їздять по базі у геймера. Геймер намагається їх зупиняти, але поки що нічого не виходить. Дуже глибоко зараз приїхали вони через його оборону. Дуже дырявою вона виявилась. Ну і вже є Джармен Кел також у геймера. Зараз буде вибивати аванпости і розстрілювати піхоту. Але щось не дуже в нього це вдається робити. Танки-дракони від Сумного поїхали на центр. Там також є у Мегуміна свій ресурсник. Але трофейні оверлорди не дають цього зробити. Є вже навіть бойовий автобус. Поїхав допомагати Мегумін своєму напарнику. Дуже багато піхоти зараз висаджується з аванпостів. Сумной залишився без бульдозерів, але в нього ресурсів, в принципі, достатньо для того, щоб створювати свої атаки. Зараз геймер просто ледь живий тут залишається після дуже активних дій Сумного. Поїхали демобайки, вибивають аванпост, але піхота залишається. Ну і 2 трофейних оверлорди зараз будуть допомагати геймеру якось в цій грі виживати, тому що дуже важко втримувати китайців, особливо якщо там ядерний і піхотний, це взагалі, напевно, одна з найсильніших зв'язок в грі. Лашники не мають такої важкої техніки для того, щоб відбиватись. Дуже важко їх вибивати глашниками, особливо ці оверлорди. Тут у піхотного генерала не менш загрозливими виглядають наповнені аванпости. В них висаджується дуже велика кількість піхоти при атаках. Ну і як бачимо, вони просто за декілька секунд можуть знищити цілий ресурсний центр. Тут є палац, але він пустий, там немає нікого, не встиг геймер нікого туди
засадити. Вже давно не було атак від Мегуміна та Геймера. Дуже проблемно це для них зробити, коли вони ледь в грі. Поки Сумной займається базою Мегуміна, намагається Геймер відновити свою територію. Це буде дуже важко зробити, дуже повільно. Коштів не вистачає, як бачимо. Взагалі ресурсів немає зараз у Геймера. Він ледь живий. Мегумін зараз тримає весь удар на собі. Незважаючи на те, що дуже великі сили проти нього кинули, але йому допомагають при обороні демобайки. Ну і шкода, що зараз немає атак. Взагалі ніяких. Ресурси вже закінчуються на карті. Мною продовжує спамити з казарми, продовжує спамити з військового заводу. У нього більше варіантів немає, чим допомогти своєму напарнику. І, в принципі, якщо чесно, для перемоги навіть цього достатньо буде, але він довго тут все це збирає. Тим часом Геймер потрішечку відновлює свою вторинну економіку. Коштів, звісно ж, дуже і дуже мало. І накопичив все ж таки $1500 і зміг відбудувати свій ресурсний центр. Він всі свої ресурсні центри втратив. Тим часом Фантом вже має 3-й ранг і відправляє свої підвищення, ще й гарматним пострілом зверху докидує, щоб остаточно все це повибивати, але вибито лише військовий завод і ресурсний центр залишається поки що в грі. Сумной вирішив поїхати на лівий фланг. Там дуже така виглядає слабкою оборона зараз у Мегуміна. Зустрічає лише один танк Оверлорд, і той трофейний. Джармен Келл намагається також бути задіяним від Мегуміна. Дуже багато піхоти зараз висаджується з аванпостів. І невеличкими силами, якщо чесно, зараз обороняють територію Мегумін. Є один трофейний танк Оверлорд, декілька Рокетбагі і один Джармен Келл. Ну, піхота для Джармен Келла це взагалі насолода. Як бачимо, вони ще дають кеш-баунті для глашника. Ну і на цьому атака від Сумного закінчується. Невеличкими силами вдається Мегуміну відбитись. Якщо так дивлячись по грі. Поки час іде, Геймер тут відбудовує назад свою базу. Як бачимо, вже і казарму може відбудувати. Ну, трішечки ще йому залишилось, він зможе ще й військовий завод собі додати на відновлену базу. А у Сумного вже все, коробки закінчились. Немає вже більше звідки брати ресурси, доводиться їхати аж до свого сусіда, забирати ресурси звідти. В центрі є нафтова вежа, перехоплює її Сумной. До речі, це, напевно, перший момент, коли захоплюють вежі. Взагалі їх з початку гри захоплюють, а не на 15-й хвилині. Але, як бачимо, ох, який тут підрив був повстанцям. Є тут вже Хелікс від Фантома. Ну, Фантом, в принципі, по грі зараз намагається якось дивувати своїх опонентів. Дуже багато від нього оверлордів ми бачимо, але тут теж ресурси не безкінечні. В один момент вони закінчаться. І, як бачимо, вторинної економіки ніякої немає. Падає тут Хелікс, знов атака на лівий фланг, і знов невеличкими силами Мегумін намагається відбиватись. І, до речі, більш-менш вдало це в нього виходить. Вибиває танк Оверлорд, бойовий автобус перевертається, але він свою справу вже зробив. Ну і Джармен Келл тут, як тут. Захоплює ще й собі трофейний Оверлорд, але дуже багато піхоти, дуже швидко його вибиває. Продовжується атака, якщо чесно, через центр вже тепер Фантом намагається туди проникнути.
А весь цей час Геймер базу свою відбудовує. Ще одне. Підвищення прилітає зараз по базі Мегуміна. Ну, це по недобитому ресурсному центру, військовому заводу, ну і поруч ще трішки палацу. Стається. Ну і вже не вистачає сил у Мегуміна боротись за свій лівий фланг. Тут ще й командний центр в нього був. Він також його зараз втратить, тому що немає зараз сил, чим це все відбивати. Тим часом Сумной захопив навіть ворожу нафтову вежу. Як бачимо, ресурси йому просто необхідні. Пробки він тут вже дозбирає. Тут, навіть тут намагається просто не давати дихати зараз фантому Мегумін. Дуже важко проходить його атаки. Дуже незручно йому атакувати. У Мегуміна дуже серйозний досвід в грі. Добре він грає. Знає ці всі ігрові моменти. Відпрацьовує тут Геймер з своїм Джарменкелом. Ще один гарматний постріл знов по базі Мегуміна. Ну, думаю, що ця загроза основна йде від Мегуміна. Забули про існування Геймера на карті. Його давно ніхто не атакував. І, як бачимо, зараз тримає удар на собі Мегумін. До останнього, до речі, не вірить, що він отримає поразку. Палац залишається, лівий фланг повністю вже знищено. 4 танки Оверлорди їдуть дотиснути Мегуміна. Мегумін виживає в центрі, але тут як тут вже є Сумной, який також продовжує цю атаку. І Мегуміна зараз є всі шанси першим вилітіти з гри, залишивши Геймера 1 на 1 з своїми опонентами. Геймер поки що не допомагає взагалі ніяк Мегуміну. Чекає свого моменту. Він нещодавно лише базу свою відновив. Дуже багато атак він отримав з самого початку гри. Не втримавши Сумного. Много кошти закінчуються. Оце що найцікавіше. Тут вантажівки вже просто стоять. І немає звідки брати ресурси. Ринної економіки, як бачимо, також небагато зараз і у Фантома. У Сумного взагалі її не буде, тому що немає центру пропаганди, немає будівельників, хто б відбудував той самий центр. І бульдозери він втратив на початку гри. Ну і дивіться, яку армію тут трофейну собі зібрав зараз Мегумін. Просто 3 трофейних оверлорди їдуть на центр. 10 семку вдалося отримати. Це взагалі було б шикарно. Але, бачимо, цю емку не вдалося собі захопити. Знов аванпости від Сумного, ну він всю гру варіантів більше немає. Треба аванпостами грати. Ну і тепер вже спільна база у Мегуміна і Геймера. Як бачимо, в грі вони до останнього будуть боротись лише на перемогу. Сумной і Фантом також, як бачимо, даватись не хочуть. Сумной, правда, без ресурсів, але тут зараз звільнився. Тут ресурсний док, і можна з нього, в принципі, вантажівки відправити і збирати кошти. Ну і намагається знайти слабкі місця в обороні, де можна проїхатись. Бачимо, всюди є Джарменкели з обох боків, і від Мегуміна, і від Фантома. Ой, і від Фантома, і від Геймера. Ну і дуже легко зараз розправляється з цими аванпостами.
Не можуть далі вони проїхати. Джерменкел дуже добре працює. Ну іде зараз штурм. Іде зараз штурм. Останні позиції, які мають в грі Геймер і Мегумін, зараз під дуже великим пресингом. Фантом розпочинає замовляти собі хакерів. Ну, треба. Коштів реально не вистачає зараз. А опоненти вже живуть на одному клаптику карти. Більше там варіантів в них немає. Нафтові вежі працюють на Сумного. Поїхали вантажівки вперед. Ну, є звідки брати кошти. Тут трішечки залишились коробки після Мегуміна. Тут залишаються коробки. Також після Мегуміна. Ну і збирає нову групу собі Сумной. Варіантів, окрім аванпостів, в нього немає. Ну і вже немає тієї напруги, яка була десь хвилин 5-10 тому. Вже чутно, що немає. Немає сил. А боротьбу треба продовжувати. Полетіло бомбардування з літака в напрямку палацу. І відразу ж насипає гарматним пострілом зверху для того, щоб добити. Зараз тимчасово Геймер залишається без свого палацу. І пішла відразу ж атака від Сумного. Летить токсанова бомба. Прямісінько під аванпости. Але вони встигли від'їхати. Трішечки далі відразу ж використовує Мегумін підрив повстанцями. І приховану атаку. Але там немає нікого. Це чисто відволікти увагу. Є Джерменкел зараз у Геймера. Може він тут положити всю цю піхоту. Якраз цим він і займається. Тут дуже багато кешбаунті дають за кожного вбитого ракетника по 30-35 доларів. Зараз Геймер просто стане мільйонером. Але є всі шанси втратити свого Джерменкела. Треба його трішки відвести. Чим, власне, і займається зараз Геймер. Мегумін знаходить вільні коробки, займає їх. Тут кожна коробка зараз дуже багато коштує. Тому що гра пішла вже без ресурсів, вторинної економіки, як бачимо, особливо немає. Лише в Геймера плюс-мінус там є 2 чорних ринка. І у Фантома є 2 хакери. Хакери слабіше будуть в видобутку ресурсів, ніж 2 чорних ринка. Цього явно недостатньо. Поїхали 2 танки-дракони. Тут дуже велика кількість ракетників, але ракетники, в принципі, зупинити танки-дракони майже не можуть. Один, так, вдається знищити, але інший ж таки доїжджає і зараз спалює тунель. Ну і вирішує Мегумін працівничками просто підірвати цей останній танк-дракон. Ну і відбудовує свій захист на тому пагорбі. Єдиний шанс зараз на ресурси у Фантома і Сумного — це збирати з залишившись ресурсного блоку, який залишився після Мегуміна. Але і навіть це не дає зробити зараз Геймер. Відбиває повністю ресурсний док для себе. Ще один аванпост від Сумного, знов на пагорб. Ну тут не встигає зараз Мегумін будувати свою оборону, знов буде втрачати цю територію. Ну, Сумной просто на 2 нафтових вежах зараз живе і збирає ці аванпости. Але якщо зараз одна атака буде вдалою і вдасться вибити цю нафту, ну там, в принципі, з Сумним буде покінчено. Ще
Ще одне бомбардування, не долітає до бази геймера. Збивають його на підльоті, цей літак. Це побіг Джармен Келл від геймера, вибиває аванпост і приховану атаку. Використовує Мегумін, але вона буде така для захисту своєї території. Дуже багато вантажівок зараз поїхало від Сумного. Йому кошти також необхідні. Побігли ракетники. Заважати. Збирати. Ну і така вже важка, дуже важка гра йде. Є міги в повітрі. Фантом накопичив на них. Є два лише хакери, вони нещасні там намагаються відпрацьовувати за всю базу. І важкувато це зробити, якщо чесно. Вибили нафту і залишається зараз у Сумного лише одна нафтова вежа, яку ще треба буде якось захищати. Мегумін тут дуже серйозно готується до оборони цієї території. Ще один гарматний постріл. Ну, живуть зараз хлопці з верхньої команди лише на одній території, вдвох. Летить саме туди, і, скоріш за всього, це по вторинній економіці, але, можливо, і по палацу. Це по вторинній економіці. Ну, хочуть хоч якось зрівняти шанси. Пішла ще одна атака, ще один штурм від Сумного. Буде допомагати Фантом чи ні? Міги в нього в повітрі. На поготові. Дуже багато зараз зазнає втрат Сумной. Ресурсів, нагадую, немає, щоб відновлювати з кожним разом такі великі групи. Ну і залишаються лише аванпости, які порожні. Мігами не допоміг Фантом, але міги в повітрі є. Ще два аванпости відправляє вперед. Тримають просто кругову оборону зараз Мегумін і Геймер. Не дають просто так просуватись по своїй території. Кожний метр дається з боєм для Сумного і Фантома. Ресурсів немає. Коштів відновлювати ці групи також немає. Ну, проблеми економічні, як бачимо, серйозні. Ще один хакер тут з'являється в цій групі, намагається Фантом якось і юніти замовляти, і хакерів щось десь кошти знаходити, але я думаю, що він дуже пізно зараз подумав про цей момент. Треба було раніше трішечки, десь на декілька хвилин. Буквально. Маяк відразу ж від Мегуміна, що тут є ворожі аванпости. Відразу ж туди побіг Джармен Келл. І Сумний, здається, ну просто йому важко грати в таких умовах, коли в нього немає будівельників. І всі їх атаки відбивають. Ой-ой-ой-ой, ну міги так довго тримав їх зараз. Фантом в повітрі і так бездарно злив. І прихована атака від Мегуміна. 3 ракетники є. Полетіла токсинова бомба, і вона долетить. Так, вона долітає і б'є самісінько в серце бази Фантому. А там були хакери, які давали змогу Фантому жити далі. І атака продовжується від Мегуміна з прихованого тунелю. І не витримує Фантом такого шаленого натиску. І, здається, програючи цю гру. Таким виявився цей реплей сьогодні. Якщо вам сподобалось, підтримайте відео лайком, підпискою та коментарем. Не забувайте про репости, це дуже допомагає розвитку нашої спільноти. Ну а я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення.